учнівців 11 класу. Відповідно до порядку зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 16 квітня 2018 року номер 367, до положення про золоту медаль за високі досягнення у навчанні та срібну медаль за досягнення у навчанні. На підставі рішення педагогічної ради від 21 червня 2018 року номер 7 наказую вручити атестат з відзнакою, нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні і похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні української мови та літератури Бугая Максима Андрійовича. Андрію Євгенійовичу.
Івановій Анастасії Андріївні. Діані Вадимівні.
Євангелії. Ось отримано перший документ про освіту, атестат. Дипломів може бути багато в вашому житті. Атестат єдиний, який дасть вам змогу вступати до вищих навчальних закладів. Позаду роки дитинства, попереду омріяне майбутнє. Вас чекає Україна, вас чекає Батьківщина, вашу освіченість, ваш професіоналізм обов'язково оцінять. Запам'ятайте це. Я дуже вірю і сподіваюсь, що ви будете гідними громадянами нашої України. Ті знання, які ви отримали, обов'язково вам знадобляться в житті. Я бажаю вам вірних друзів, мудрих наставників, досвідчених людей, які допомагали у вашому становленні. Батькам 11-класників бажаю теж всього найкращого. Це ви були разом з дітьми цілих 11 років. Це ви ділили з ними всі радощі. Це ви переживали за ті прикрощі. Вони були маленькими, і ви їх зараз уже не згадаєте. Тому що це були діти, прекрасні діти. Я бажаю вам і вірю, що ваші омріяні думки щодо вступу ваших дітей до навчальних закладів обов'язково здійснилися. І я бажаю всім присутнім міцного здоров'я, злагоди у ваших родинах, затишку сімейного і тепла. Всього найкращого! Унікальне місто Харків. Звичайно, погоджуся. Харків і справді унікальне місто. У цьому місті багато чого відбулося вперше. В Харкові у 1932 році вперше розчепили атомне ядро. Перший хмарочос України – це «Газпром» у Харкові, побудований у 1928 році. Висота 63 метри. Харків – перше українське місто, яке отримало премію Європи в 2010 році та було визнано найкращим містом для життя в Україні. А ще Харків можна по праву назвати містом-рекордсменом. Найбільша площа в Україні – це площа Свободи в Харкові. Харків – це найбільше місто в світі, що знаходиться на 50-тій паралелі. Ринок Паламашова в Харкові – найбільший у Східній Європі. Отак. Його площа 75 гектарів. Найстаріший зоопарк України також знаходиться в Харкові. Та досить вже. Мабуть, наші випускники відчувають себе зараз не на святі, а на додатковій лекції з історії чи географії. Їм 11 років про це розказували їхні вчителі. Добре. Тоді зараз їм розповім про те, чого вчителі їх не навчили. Цікаво, що ж ми з колегами пропустили. А чи знаєте ви, що Харків – це єдине місто України, яке має свій власний словник термінів, яким володіє тільки харків'яни? Ну, ось, наприклад, трембель – це вішалка. Найпопулярніше харківське слово, яке вийшло за межі Харкова, хоча до сих пір є детектором расових харків'ян в інших містах і країнах. Існує легенда, що один німець на прізвище Трембель заснував виробництво вішалок в місті Харків. Є ще таке слово, як «змійка» – застібка-блискавка для верхнього одягу або штанів.
постоянний, проїзний квиток на місяць, а також пенсійне або студентське посвідчення для безоплатного проїзду у громадському транспорті. Кульок – целофановий пакет або університет культури. Я зрозуміла. Я також знаю декілька слів із цього словника. Ну ось, наприклад, вилазка. Що це таке? Пікнік на природі, звичайно. Стекляшка. Вихід із станції метро «Університет». Це єдиний засланий вихід на станції, тому він отримав народну назву «Стекляшка». Ну і, звичайно, шпіталі. Назва суття, яка частіше вживається до кросівок. Так, справді, таким висловом вчителі наших випускників точно не навчили. Вони їх вчили грамотності, людяності, доброзичливості. І сьогодні, мабуть, востаннє вони звернуться до вас повчальними словами. Шановні випускники, до вас звертаються ваші вчителі. Запрошуємо Місяк Галину Миколаївну, Щербину Тетяну Миколаївну, Ковту Вікторію Володимирівну, Жернову Ларису Миколаївну. Такими смішними, наївними, непосидючими, а іноді навіть безпомічними. Швидко промайнуло довгих 11 років. З незграбних дітлахів ви стали справжніми, елегантними леді і мужніми юнаками. Сьогодні в цей радісний і сумний день ви стоїте на порозі дорослого життя. Яким воно буде, залежить від вас. Вам говорили, що сьогодні ці слова. Ми, вчителі, протягом 11 років намагались вкласти ваші серця і душі все тільки найкраще. Все життя – це вибір. І тільки вам вирішувати, яким він буде. Слухайте мудрі поради. Приймайте від життя всі уроки. Приймайте чужий досвід і діліться своїм. Запам'ятайте головне правило – взяти з Біблії, яке ми з вами вчили ще з першого класу, називаючи його золотим правилом вихованої людини. Завжди ставтесь до людей так, як би ви хотіли, щоб ставились до вас. В добру путь, мої дорогі, дорослі діти. Нехай Господь благословить вас, а стін рідної школи і душі вчителів завжди залишиться для вас відкритими. Дорогі мої діти, сьогодні всі погляди тільки на вас і привітання тільки вам. Адже ви фаворити сьогоднішнього такого прекрасного балу. На жаль, це для вас останнє шкільне свято в стінах нашої рідної гімназії. Але повернувши колесо історії назад, мені пригадується, як 11 років тому дзвінкоголосий вересень покликав вас на ваше перше шкільне свято. Які ви були тоді маленькі, хумельні, розгублені, як трималися ви міцно за батьківські руки, і як виглядали ви такі маленькі за великим букетом квітів, як міцно прикуляли ви до своїх грудей букварики, які вам вручили тоді на лінійці. Звісно, час минув дуже-дуже швидко, і на протязі всіх 11 років всі працівники гімназії і ваші батьки не тільки навчали вас і виховували, а й дарували вам частинку свого серця. І мені сьогодні хотілося на порозі вашого шкільного порогу сказати вам, що якщо існує пане хранитель кожного із вас, то нехай він завжди охороняє вас і злого, і легкого. І хотілося б, щоб по життєвій дорозі завжди з вами крокували щастя і любов, мир і злагода.
радість і благополуччя, удача і креативність. Мені хотілося, звісно, щоб ви завжди були такі веселі, мудрі, красиві, які ви є сьогодні. Нехай малиновий цвіт, який звенів вам на протязі всього вашого шкільного життя, залишиться не тільки в вашій пам'яті, а й в ваших серцях. То в добру путь, мої маленькі, великі діти. Дорогі випускники, щемливо ніжні почуття охоплюють душу. Уже пролунав для вас останній дзвінок. Позаду залишилися 11 років шкільного життя. Скільки спогадів, мрій, переживань, веселих, щасливих, наповнених радістю відкриттів, шкільної дружби, незабутніх зустрічей. У стінах нашої гімназії ви отримали безцінний капітал знань і досвід, які безсумнівно допоможуть вам знайти правильну дорогу в житті. Шкільна пора назавжди залишиться в вашій пам'яті. Попереду пора нових звершень, пора самостійного життя. Щоб побажати вам на порозі нового життя, поріг так легко вам переступити. Ви виросли, йдете в майбуття. У вас тепер високі є стремління, сміливість, мрія і натхнення є. Тож перед вами стеляться дороги, лиш крок один, і будете йти упевнено завжди до перемоги, до мрії і до власної мети. Ідіть сміливо, хай усе вдається, хай доля усміхається в ході, а серденько ніколи не здається, і душа хай не збідніє у житті. Посадіть на своєму шляху квіти гарячої любові до людей, до життя, до батьківщини. Хай ваші серця будуть завжди відкриті для всього світу. Цінуйте кожну хвилину життя, бо вона неповторна. Гідно долайте перешкоди, ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Прагніть стати кращими, будьте успішними, щасливим на життєвому шляху. У добру путь, дорогі випускники! Дорогі мої випускники, ось і закінчилася шкільна пора. За ці роки ви подорослішали із малесеньких, безконечних, зворушливих пташенят, ви перетворилися на справжніх птахів, здатних самостійно летіти, розправивши крила. Звичайно, не дійшлося без вибитого скла, запізнень на уроки, паперових літаків, але все це краплини у життєвому океані. Попереду довге, цікаве життя. І я бажаю кожному знайти свою стежину. Нехай всі вибрані дороги будуть правильними. Путівка в життя вже отримана, а двері в дитинство ви закрили назавжди. Так нехай випускник стане відправною точкою для подорожі по щасливій і насиченій подіями юності. Бажаю вам стати хорошими, чесними людьми, завжди досягати поставленої мети. Нехай вам життєвий шлях почнеться із високого рівня. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, здійснення мрій. Знайдіть себе і будьте собою. Пам'ятайте, що на землі лише одна така людина, як ви. Хай вам щастить!